Лишалося скільки? Три чоловіка. Жіночка за 75 і батько з сином Миколаєм. Це ті, які повністю пережили окупацію? Повністю нікуди, навіть на один день не виїжджали. А загиблі є? Є. Ну, значить, вони лишалися більше людей, виходить? Ні, загиблий був ще приїх до виїзду всіх. Ага. Чоловік, пара людей підірвались на міні, під кухарами чоловіка похоронили, жінка залишилась живою. А ще хтось на виїзді, отам машина розказувала? Оце ж вони, вже перепохоронили його. Вони самі з Києва, з 87-го року в селі. І вони виїжджали, тікали? Виїжджали, так. Да. Його хворе серце, йому треба було ліки, він не мог тут залишатися більше. Вимушені були їхати, підірвалися на противотанковій міні, спасли нашу колону. Слідом уже йшли наші солдати сюди, заходили в село. І ці ж військові вивезли жінку сюди до лікарні, десь в Житомирщину. А скільки в селі, от по вашим там підрахункам, залишилось цілих хат? Процентів 10. 10% не більше. Пошкоджена кожна хата, а таких, що вистояли от трошки, от, наприклад, ця вистояла, от таких процентів 10. А багато людей приїжджають, дивляться, що немає, і уїжджають? Ні, всі залишаються. Залишаються всі. Всі вертаються, всі залишаються, і ми звідси не поїдемо.